7 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Влада контролює безпекову ситуацію в країні, а українське військо має сучасне озброєння та бойовий дух для того, щоб чинити запеклий опір вторгненню. Таке заявив президент Володимир Зеленський під час звернення до народу. 16 лютого глава держави запровадив Україні День єднання. Цього дня в українських містах о 10 ранку виконають державний гімн і урочисто піднімуть український стяг. Стемно ведуть війну на всіх фронтах. На військовому збільшують контингент навколо наших кордонів. На дипломатичному намагаються позбавити нас права самостійно визначати зовнішньополітичний курс. На енергетичному обмежують постачання газу, електроенергії та вугілля. На інформаційному фронті прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Також під час звернення глава держави повідомив, що виплати військовослужбовців ЗСУ з 1 березня зростуть на 30%. Крім того, на 20% підвищать грошове забезпечення і прикордонників, і нацгвардійців. Українська влада не передбачає широкомасштабного наступу з боку Росії найближчими днями. Таке після наради з головами фракцій заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Засідання провели за зачиненими дверима і в розширеному форматі. Також Данілов наголосив, закривати повітряний простір Україна не збирається. Ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то 16-го, чи то 17-го числа. От ми це не вбачаємо, ми цього не бачимо. Чи є загрози з боку Російської Федерації? Ви знаєте нашу позицію, вони до нас є постійно до того часу, поки вони засягають на наші території. Але я хочу вас запевнити, що наша армія, наше військо, наш сектор безпеки і оборони готов до будь-яких викликів, які у нас на сьогоднішній день є. Ворог поранив українського військового на Донбасі. Армійць у лікарні, його стан середньої тяжкості. За даними штабу, напередодні було щонайменше 3 атаки. Неподалік Трьохізбенки противник відкривав вогонь із гранатометів. Поблизу Мар'їнки з безпілотника скинув постріл ВОГ-17. Крім того, на Донеччині ворожий безпілотник перетнув лінію зіткнення. Наш кореспондент Ігор Левенок поспілкувався з оборонцями українських рубежів. Його репортаж далі. Це буде просто пушечне м'ясо для їх. А там уже хай себе в Росії думають їхні батьки, матері, як туди поїде груз 10. А поїде дуже багато. Ці слова українського десантника адресовані усім, хто хоче воювати з українцями. За роки війни на Донбасі хлопці добре навчилися бити ворога. Кажуть, супротивника не можна недооцінювати, але певні, не такий він страшний, як його малюють. У нас теж дуже велика армія, добре підготовлена, багато резерву. Так що для нас це не проблема їх зупинити. Це був 2014 рік, я закінчував школу, у мене був випуск, і я бачив по телевізору те, що показують, що у нас робиться на нашій країні, що робиться на Донбасі, Луганську. І мені було дуже обідно, що це у нас типу, так і сталося, я навіть не міг подумати. І зразу собі сказав, що як закінчу школу, зразу піду, не піду вчитися, піду боронити нашу країну, нашу державу, наших людей. Молоді, вмотивовані хлопці, та в кожного за плечима не одна ротація на фронті. Нині десантники утримують ділянку фронту під Горлівкою, селище Зайцеве. Останнім часом ворог тут зачаївся, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Крайній раз, як був обстріл, то було видно, вечором, як вони стріляли по своїм позиціям, а потім відстрілювалися по нашим. Будто імітує, що ми там по нього відьомо. Армійці кажуть, ворог регулярно влаштовує провокації, вдається до таких ганебних методів, обстрілює власні ж позиції, аби потім пропагандисти розповідали, що це українська армія не дотримується режиму тиші. Їхня преса заїхала, знімали, вони і спеціально вночі стріляли 3 рами. Самі по собі. Лінія фронту пролягає по вулицям Зайцевого. Скрізь можна побачити понівечені та зруйновані оселі. Звуки боїв та канонада стали звичними для місцевих мешканців, а їх тут і досі проживає близько сотні. Ну, та зараз спокійніше. Ну, от сьогодні от я тут от ковбаюся. 20 вистрілів.
Это что? Ну, не до нас. Ну, вот. Это тишина-то, которую соблюдают. Такі фронтові реалії. Під звуки канонади люди займаються звичними справами. А на єдиному у селі дитячому майданчику бавиться малеча, яка вже не звертає уваги на обстріли. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Британський прем'єр терміново повернувся до Лондона через загрозу вторгнення в Україну. А міністр оборони країни скасував через це відпустку. У Сполученому Королівстві кажуть, час для деескалації ще є. Але загроза нападу висока. З подробицями Світлана Чернецька із британської столиці. Усі плани шкереберть. Британський прем'єр терміново повернувся на Даунінг-стріт 10. Через звістки з українського кордону Борису Джонсону довелося перервати візит до графства Камбрія. У Лондоні на нього вже чекав оновлений звіт розвідки щодо можливого нападу на Україну. Прем'єр проведе екстрене засідання комітету з надзвичайних ситуацій «Кобра». На порядку денному єдине питання – відповідь Британії на кризу в Україні. Ми мусимо усвідомити, що це дуже-дуже небезпечна, складна ситуація. Ми на краю прірви. Але все ще є час для президента Путіна зробити крок назад. Ми закликаємо всіх долучитися до діалогу, а росіян уникнути того, що, на мою думку, всі, принаймні всі у Великій Британії, вважають катастрофічною помилкою для Росії. Протягом цього тижня Борис Джонсон збирається поїхати до країн Північної Європи та Балтії, щоб зміцнити і розширити Західний альянс. Також Джонсон повідомив, що із союзниками готує подальшу допомогу Києву і невдовзі розповість подробиці. Світ мусить вивчити урок 2014 року. Якщо пам'ятаєте, Росія захопила Східну Україну і забрала Крим, але ми не зробили достатньо, щоб позбутися залежності від російських вуглеводнів. Нам потрібно знайти альтернативні джерела енергії, і ми повинні бути готові застосувати деякі дуже-дуже серйозні економічні заходи щодо Росії. Масштабними наслідками для російської економіки погрожує й об'єднання Великої Сімки. У разі нападу міністри фінансів країн G7 обіцяють діяти швидко, скоординовано та рішуче. Ми запевнили Україну, що й надалі підтримуватимемо її економічний розвиток і будемо стежити за її фінансовою стабільністю. Росія має знати, що у відповідь на порушення міжнародного права чи кордонів України буде швидка спільна реакція. Вторгнення до України можливе вже за 48 годин, кажуть у Лондоні. Тож заплановану відпустку за кордоном скасував британський міністр оборони. В інтерв'ю Sunday Times Бен Воллес порівняв нинішню ситуацію з початком Другої світової війни. Мовляв, жодні дипломатичні зусилля та поступки Адольфу Гітлеру не зупинили його перед розв'язанням війни. І так само російський президент може віддати наказ про напад, попри всі зусилля Заходу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Канада надасть Україні летальне озброєння та кредит на майже 400 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. За його словами, зброї буде на 6 мільйонів. Зокрема, це автомати, снайперські гвинтівки, пістолети, карабіни та набої. Нагадаю, раніше з Канади доправили засоби захисту для військовиків, а також розвідувальне обладнання. В Отаві наголосили, надання зброї – це винятково засіб стримування Росії. Ми не шукаємо конфронтації з Росією, але ситуація змінюється дуже швидко, і ми маємо ухвалювати оперативні рішення. Хочу запевнити, Канада і надалі підтримуватиме Україну у її прагненнях до незалежності та суверенітету, і у її шляху до самозахисту. На цю годину у нас все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.